Мавік. Колонізація сонячної системи. Меркурій. Епізод 1. Вступ. Імператив розширення. Людство. Наша цивілізація досягла межі, на якій планета Земля стає лише вихідною точкою. Історія – це низка екзистенційних викликів. Майбутнє вимагає від нас нестримної експансії. Ми повинні стати міжпланетною расою, щоб гарантувати виживання. І наше перше, найскладніше завдання лежить на відстані 58 мільйонів кілометрів від Сонця. Перед нами Меркурій, найближчий до Сонця, найменший і, безперечно, найжорстокіший із наших космічних сусідів. Це не просто планета. Це лабораторія екстремальних температур та випробувальний полігон для людського генія. Ми повинні не просто вижити тут. Ми маємо створити цивілізацію, яка зможе жити і процвітати в умовах, які звичайний астронавт не витримає і хвилини. Починається епоха інженерного завоювання. Напишіть у коментарях, яка інженерна проблема на Меркурії здається вам найскладнішою – температура чи радіація? Ваша думка покаже пріоритети нашої колонізації. Розділ 1. Планета контрастів. Фізичний аналіз. Фізичні параметри. Меркурій – це гігантське залізне ядро, оточене тонкою силікатною мантією. Його щільність є другою після Землі, що робить його архівом важких металів. Але критичним є його повільна ротація і швидка орбіта. Термічний жах. Одна доба на Меркурії – це майже 59 земних днів. Це призводить до найекстремальніших температурних коливань у сонячній системі. Денна сторона розігрівається до плюс 430 градусів Цельсія, а нічна охолоджується до мінус 180 градусів Цельсія. Колонізація тут неможлива без постійного руху або повного захисту. Радіація та ексосфера. Відсутність щільної атмосфери означає, що поверхня Меркурія постійно бомбардується сонячним вітром та космічною радіацією. Натомість тут є ексосфера – надзвичайно розріджена газова оболонка, що складається переважно з атомів кисню, натрію та калію. У цій зоні можуть вижити лише повністю герметичні системи, захищені багатошаровим щитуванням. І якщо ви вважаєте, що людська винахідливість не має меж, поставте лайк цьому відео і підпишіться. Це підтримає наше дослідження майбутнього. Розділ 2. Технологічний стрибок. Долаючи відстань. Виклик логістики. Ми не можемо собі дозволити 6-річні польоти, як наші дослідницькі зонди. Доставка обладнання, ротація екіпажів і, найголовніше, повернення видобутих ресурсів вимагає радикального скорочення часу транзиту. Рішення. Ядерний тепловий рушій. Наша здатність колонізувати Меркурій базується на успішному впровадженні NTP-технології. Цей двигун використовує енергію ядерного реактора для нагрівання водню до 2500 градусів Цельсія, що створює тягу вдвічі-тричі ефективнішу за хімічні ракети. NTP дозволяє не лише швидко набрати швидкість, а й, що критично важливо для Меркурія, ефективно гальмувати проти гравітаційного поля Сонця. Час транзиту. Завдяки цій технології час польотів пілотованих місій і критичних вантажів скорочується до 1,8 року. Це перетворює Меркурій не з експедиційного об'єкта на придатний для регулярної логістичної підтримки. Розділ 3. Стратегія виживання. Місто на термінаторі. Використання термінатора. Наша колонія Гермес не може стояти на місці. Вона повинна жити на термінаторі, вузькій смузі між днем і ніччю, де температурний градієнт дозволяє виживати. Фантастика номер 1 – кінетичні міста. Наша колонія – це величезний кінетичний комплекс на магнітній левітації, що повільно рухається вздовж екватора зі швидкістю 3-4 км на годину.
Це дозволяє місту постійно залишатися в зоні вічного світанку, уникаючи пікової спеки і льодяної холоду. Житлові і робочі модулі розташовані глибоко під захисним шаром реголіту, а сонячні колектори на поверхні постійно налаштовані на сонце. Лід у полярних кратерах. Паралельно розгортаються постійні бази в північних кратерах, куди ніколи не потрапляє сонячне світло. Це наші крижані сховища. Водяний лід, знайдений там, є безцінним для отримання питної води і, не менш важливо, воднявого палива для NTP-кораблів, що повертаються на Землю. Якщо ви вважаєте, що людська винахідливість не має меж, поставте лайк цьому відео і підпишіться. Це підтримає наше дослідження майбутнього. Розділ 4. Золотий ресурс. Ключ до термоядерного майбутнього. Економічне обґрунтування. Навіщо йти на такий ризик? Меркурій – це не просто форпост, це енергетичне серце майбутньої сонячної системи. Фантастика номер 2. Гелій-3. Завдяки близькості до Сонця, поверхня Меркурія ідеально підходить для збирання гелію-3. Цей рідкісний ізотоп є ідеальним паливом для термоядерного синтезу, який забезпечить чисту, майже необмежену енергію без радіоактивних відходів. На Землі його обмаль. На Меркурії його мільйони тонн, які накопичувались мільярди років під впливом сонячного вітру. Колонія Гермес стане світовим експортером гелію-3. Це не просто колонія, це найважливіший економічний об'єкт, який забезпечить Землю і інші колонії енергетичною незалежністю і перетворить нас на цивілізацію першого типу за шкалою Кардашова. Заключення. Перший крок. Наші рухомі міста, наші бази в крижаних кратерах, наші NTP-кораблі – все це свідчить про нашу готовність прийняти виклик. Колонізація Меркурія – це не бажання, а доказ нашої технологічної зрілості. Ми підкорили вогонь, але попереду нас чекає набагато більш підступний енемій – Венера – планета з атмосферою, яка може розчинити метал і розчавити людину. Чи зможемо ми побудувати плавучі міста в хмарах сірчаної кислоти? Напишіть, чи чекаєте ви на епізод про Венеру. Залишайтеся з Мавік. До зустрічі у космосі! Мавік. Колонізація сонячної системи. Венера. Епізод 2. Вступ. Сестра Землі. Пекельна пастка. Ми підкорили вогняний Меркурій, навчившись жити між спекою та холодом. Але наша подорож сонячною системою тільки починається. Наступний виклик – планета, яку часто називають сестрою Землі. Але це сестра, яка хоче нас знищити. Перед нами Венера, друга планета від Сонця. Її розмір та маса майже ідентичні земним. Але на цьому схожість закінчується. Венера – це пекло на поверхні з температурою, що плавить свинець, і тиском, що розчавлює підводний човен. А її атмосфера – це густий, задушливий коктейль з вуглекислого газу та сірчаної кислоти. Як ми можемо колонізувати місце, де неможливо навіть приземлитися? Відповідь лежить не на поверхні, а високо в небесах. Ми будуватимемо плавучі міста в хмарах, перетворюючи смертельну атмосферу на наш захист і джерело ресурсів. Розділ 1. Пекельна поверхня та токсична ковдра. Поверхня Венери. Температура на поверхні планети сягає плюс 475 градусів Цельсія.
Це навіть вище, ніж на Меркурії. Тиск тут – 92 атмосфери, що еквівалентно тиску на глибині 900 метрів під водою на Землі. І все це під безперервним кислотним дощем, який ніколи не досягає поверхні, випаровуючи ще в атмосфері. Жоден звичайний апарат не може довго витримати ці умови. Атмосфера. Ця густа, щільна ковдра на 96% складається з вуглекислого газу, що створює потужний парниковий ефект. Саме він розігріває планету до таких екстремальних температур. Крім того, на висоті 50-60 кілометрів знаходяться шари сірчано-кислотних хмар, що робить Венеру смертельною для будь-якого життя. Брак води. Венера практично позбавлена води, яка, ймовірно, випарувалася через парниковий ефект мільярди років тому. Вона обертається дуже повільно, довше, ніж обертається навколо Сонця. Це створює постійні, потужні ураганні вітри в верхніх шарах атмосфери. Ми маємо навчитися використовувати ці умови, а не протистояти їм. Напишіть у коментарях, яка планета, на вашу думку, має найбільш вороже середовище – Венера чи Юпітер? Розділ 2. Стратегія колонізації. Плавучі міста. Рішення. Хмарні бази. На висоті приблизно 50-55 кілометрів над поверхнею Венери умови кардинально змінюються. Температура там становить комфортні плюс 20 до плюс 30 градусів Цельсія, а тиск – приблизно 1 земна атмосфера. Саме це наш повітряний острів. Ідеальне місце для колонізації. Фантастика номер 1. Аеростатичні колонії. Ми побудуємо гігантські плавучі міста-аеростати, які дрейфуватимуть у цьому поясі. Ці хмарні мегаполіси будуть наповнені киснем, який є легшим за СО2 атмосфери Венери, що дозволить їм плавати як величезні повітряні кулі. Зовнішня оболонка буде стійка до кислоти, а всередині повністю земні умови. Захист і енергія. Товстий шар хмар, який є смертельним для поверхні, виступає для нас як природній радіаційний щит, захищаючи колоністів від сонячного випромінювання. Енергію колонії отримуватимуть від гігантських сонячних панелей, розташованих над хмарами, або від термоядерних реакторів на гелію-3, доставленого з Меркурія. Ми перетворимо недоліки Венери на її переваги. Якщо ви вірите в майбутнє плавучих міст у космосі, поставте лайк цьому відео і підпишіться. Ваша підтримка допомагає нам досліджувати ці сміливі концепції. Розділ 3. Життя та ресурси. Тераформування майбутнього. Життя в небесах. Гравітація на Венері становить 90% земної. Майже як вдома. Колоністи житимуть у просторих, зелених біосферах, захищених від зовнішньої агресії. Це буде не просто база, а справжнє повітряне місто з фермами, зонами відпочинку та науковими лабораторіями. Фантастика номер 2. Видобуток атмосферних ресурсів. Сама атмосфера Венери є нашим ресурсом. З СО2 ми можемо видобувати вуглець для будівництва, графітові та алмазні структури і кисень для дихання. А сірчану кислоту можна переробляти для отримання сірки, важливого елемента для промисловості. Колонія буде повністю самодостатньою за рахунок своєї газової оболонки. Довгострокова мета – тераформування. Колонізація Венери – це не лише будівництво плавучих міст. Це перший крок до тераформування.
Завдяки величезним кількостям СО2 в атмосфері ми маємо змогу поступово зменшувати парниковий ефект, вилюкаючи його і перетворюючи на корисні матеріали. Поколіннями ми можемо охолодити Венеру і, можливо, колись побачити рідку воду на її поверхні. Венера може стати другою Землею, але це буде проект на тисячоліття. Закінчення. Маяки в небесах. Венера – це доказ того, що навіть найворожіше середовище має свою точку слабкості, яку людський геній може використати. Наші плавучі міста стануть маяками надії у цих смертельних хмарах. Від задушливої Венери ми вирушимо до нашого найближчого, найпривабливішого сусіда – Марса. Червона планета зі своєю розрідженою атмосферою та підземними океанами чекає на нас. Напишіть у коментарях, чи чекаєте ви на епізод про Марс. Залишайтеся з Мавік. До зустрічі у космосі. Мавік. Колонізація сонячної системи. Марс. Епізод 3. Вступ. Червона обіцянка. Ми подолали пекло. Ми збудували небесні фортеці. Але коли людство думає про другий дім, ми завжди дивимося на червону планету. Марс – це не просто планета. Це обіцянка. Це чисте полотно, на якому ми можемо написати історію нашого міжпланетного майбутнього. Марс з його 0,38G гравітацією, багатою геологією та наявністю води є найбільш дружнім світом у внутрішній сонячній системі. Однак він усе ще залишається смертельним. Холодна пустеля, наповнена радіацією, з атмосферою, що становить менше, ніж 1% земної. Наша місія тут не просто вижити. Наша мета – зробити Марс живим. Для цього нам потрібна не просто ракета, а стратегія, що включає його супутники. Колонізація Марса починається не на його поверхні, а на маленькому, нерівному камені, що обертається довкола нього – на Фобосі. Розділ 1. Фобос. Трамплін та паливне депо. Стратегія Дельта-В. Кожна міжпланетна місія вимагає величезної кількості енергії для гальмування та прискорення. Посадка на Марс – це дорогий і ризикований маневр. Саме тому Фобос – наш ключ. Його низька гравітація вимагає мінімальних витрат палива для посадки і зльоту. Фантастика номер 1. Заправна станція. База на Фобосі є автоматизованим паливним депо. Його поверхня, ймовірно, містить значні кількості водяного льоду і вуглецю. Видобуваючи лід, ми виробляємо ракетне паливо, водень і кисень, яке продаємо всім місіям, що прибувають. Таким чином, Фобос перетворюється на логістичний і економічний хаб, без якого колонізація Марса була б нерентабельною. Штучна гравітація на супутнику. Хоча Фобос є ідеальним для транспорту, його мікрогравітація згубна для здоров'я. Для довготривалого перебування та відновлення екіпажів у товщі супутника будуть вбудовані обертаючі центрифужні модулі. Ці циліндри обертаються, створюючи штучну гравітацію, еквівалентну марсіанській 0,38G, що дозволяє колоністам підтримувати форму, не залишаючи стратегічно важливу базу. Напишіть у коментарях, чи варто починати колонізацію Марса з Фобоса, чи краще одразу будувати на поверхні. Яка стратегія переможе? Розділ 2. Колонізація поверхні. Життя під червоною землею.
Виклик радіації. На поверхні Марса існує серйозна загроза радіації, оскільки планета має лише слабке залишкове магнітне поле. Рішення – сховатися під землею. Фантастика номер 2. Життя в лавових трубах. Марс має розгалужену систему лавових труб, природних підземних тунелів, які залишилися від стародавньої вулканічної активності. Ці труби є ідеальним, готовим природним бомбосховищем, яке забезпечує захист від радіації та мікрометеоритів, а також підтримує більш стабільну температуру. Наші перші великі міста, лавові колонії, будуть процвітати саме тут. Видобуток води і СО2. Марс буквально заморожений зсередини. В полярних шапках і глибоко під землею знаходяться величезні запаси водяного льоду. В атмосфері багато вуглекислого газу – СО2. Використовуючи метод ESRU, тобто In Situ Resource Utilization, ми зможемо: перше – отримувати кисень для дихання з СО2. Друге – виробляти паливо, метан для повернення кораблів на Землю. Третє – будувати захисні шари з реголіту, марсіанського ґрунту. Якщо ви вважаєте, що людство зможе вижити на Марсі, поставте лайк цьому відео і підпишіться. Це підтримка нашої місії. Розділ 3. Велика мета – тераформування Марса. Початок змін. Кінцева мета колонізації Марса – перетворити його на другу Землю. Це проєкт на кілька століть, але ми можемо почати його вже зараз. Фантастика номер 3. Тепловий ефект. Наш план тераформування починається з нагрівання планети. Ми використовуємо орбітальні дзеркала, щоб направляти додаткове сонячне світло на полярні шапки. Це вивільняє заморожений СО2 і створює первинний парниковий ефект, який поступово підвищує температуру і тиск. Створення океану. Коли температура підніметься на кілька десятків градусів, весь підповерхневий лід почне танути. У низинах і каньйонах Марса почнуть формуватися перші моря і озера. Поява рідкої води дозволить нам вирощувати лишайники та мікроорганізми, які в свою чергу почнуть виробляти кисень для нової атмосфери. Наслідок. Через кілька століть Марс матиме густішу атмосферу, хмари, відкриті водойми і, можливо, навіть зможе підтримувати земну флору. Це буде найбільше інженерне досягнення в історії людства – перетворення мертвого світу на живий. Заключення. Новий світ. Колонізація Марса – це не тільки наукова експедиція, це створення цивілізації з нуля. Наша здатність використовувати Фобос, ховатися в лавових трубах і тераформувати планету доводить, що ми готові до зірок. Ми залишаємо Марс і вирушаємо до газових гігантів. Наступний виклик – Юпітер з його крижаними супутниками, зокрема Європою, яка, можливо, приховує підлідний океан із життям. Напишіть у коментарях, чи варто нам шукати життя на Європі. Залишайтеся з Мавіком. До зустрічі у космосі! Мавік. Колонізація сонячної системи. Юпітер. Епізод 4. Вступ. Володар сонячної системи. Ми пройшли вогонь, кислоту та холодну пустелю, але наша подорож до справжнього космічного багатства лише починається. Ми залишаємо внутрішню систему і летимо до Юпітера, короля сонячної системи, масивного газового гіганта, який у 2,5 рази важчий за всі інші планети разом узяті. Юпітер – це не просто планета. Це невгасима буря, яка обертається з шаленою швидкістю і випромінює величезну кількість енергії. Це середовище, яке, здається, виключає будь-яку можливість присутності людини.
Але наша мета лежить не в газових шарах гіганта, а серед його величних супутників. Наш вибір – Європа, крижаний світ, який приховує таємницю. Колонізація Європи – це не питання виживання, це питання пошуку відповіді на найфундаментальніше запитання – чи ми самотні у Всесвіті? Але перш ніж ми зможемо дістатися до океану, нам доведеться подолати найбільшу загрозу, яку коли-небудь бачила людина – радіацію Юпітера. Розділ 1. Радіаційна смерть та щит Європи. Магнітосферний щит. Юпітер має найпотужнішу магнітосферу у сонячній системі. Вона захоплює заряджені частинки з сонячного вітру і пришкорює їх до неймовірних швидкостей, створюючи інтенсивні радіаційні пояси, що оточують планету. Це середовище настільки вороже, що незахищена людина отримає смертельну дозу радіації за лічені хвилини. Усе наше обладнання і кораблі повинні бути виготовлені зі спеціальних радіаційно-стійких сплавів. Рішення. Лід як броня. Супутник Європа знаходиться прямо всередині цих смертельних радіаційних поясів. Вихід лише один – використовувати її власний лід як захист. Товщина крижаної кори Європи оцінюється від 15 до 25 кілометрів. Наші бази будуть розташовані глибоко під цією коркою. Чим глибше, тим кращий захист. Фантастика номер 1. Бази глибокого залягання. Наші перші колонії знаходитимуться у теплових кишенях під товщею льоду, використовуючи природну крижану броню як найнадійніший радіаційний щит. Життя на Європі – це життя у підземних бункерах, відрізаних від зовнішнього світу, але захищених від смертоносної енергії Юпітера. Як ви думаєте, чи виправданий такий ризик заради підлідного океану? Напишіть, чи варто шукати життя на Європі. Розділ 2. Океан і пошук життя. Підлідний світ. Найбільша інтрига Європи – це її глобальний підповерхневий океан. Він містить у собі, можливо, більше води, ніж усі океани Землі разом узяті. Ця вода залишається рідкою завдяки потужним притивним силам Юпітера, які стискають і нагрівають ядро супутника. Тут, у теплі й темряві, можуть існувати умови для екзотичного життя. Фантастика номер 2. Кріоботи та термобури. Щоб дістатися до океану, нам потрібні передові технології. Ми використовуємо термоядерні кріоботи – спеціальні апарати, які використовують тепло для розплавлення льоду. Вони повільно опускаються на глибину 20 кілометрів, розчиняючи собі шлях до рідкої води. Колоністи, що живуть у підлідній базі, керуватимуть цими апаратами, які шукатимуть гідротермальні джерела на дні океану – ідеальні колиски для хімічного життя. Ресурси для зірок. Вода на Європі – це не лише середовище для пошуку життя. Це найчистіший і найдоступніший ресурс у зовнішній сонячній системі. Використовуючи електроліз, ми отримуємо водень та кисень – ідеальне паливо для наших NTP-кораблів, що прямують до Сатурна і далі. Європа стає заправною станцією для всієї зовнішньої сонячної системи. Якщо ви вважаєте, що людство має відкрити життя за межами Землі, поставте лайк і підпишіться. Це наш внесок у науку. Розділ 3. Життя у темряві та енергетична незалежність. Підлідна біосфера. Життя на Європі – це постійний контроль, але й постійне диво. Наші бази будуть використовувати геотермальне тепло для енергії та штучне світло для вирощування їжі, гідропоніка та аквапоніка. Це буде замкнений, самодостатній світ, повністю ізольований від Юпітера. Вихід у космос. Хоча ми захищені від радіації глибоко під льодом, для роботи на поверхні та обслуговування зовнішніх установок використовують радіаційно-стійкі роботи та спеціальні захисні скафандри.
з товстими шарами водню та поліетилену. Вихід на поверхню Європи буде найбільш ризикованою роботою у сонячній системі. Заключення. Маяк у темряві. Європа – це не лише форпост. Це маяк нашої надії на відповідь. Ми подолали силу тяжіння, спеку та кислоту, щоб дістатися сюди. Наша присутність серед крижаних супутників Юпітера доводить, що ми більше не прив'язані до внутрішньої системи. Попереду – Сатурн. Нас чекає найбільший виклик – Титан, супутник з густою, помаранчевою атмосферою, метановими озерами та умовами, що нагадують ранню Землю. Напишіть у коментарях, чи варто нам досліджувати метанові моря Титана. Залишайтеся з Мавік. До зустрічі у космосі! Мавік. Колонізація сонячної системи. Сатурн та Титан. Епізод 5. Вступ. Володар кільця. Ми подолали радіаційну смертельну зону Юпітера і відшукали життя у підлідних океанах. Тепер, подолавши понад 1 мільярд кілометрів, ми досягаємо Сатурна, найвеличнішого газового гіганта, прикрашеного величними кільцями. Але наша ціль не сам гігант, а його найбільший і найзагадковіший супутник – Титан. Титан – це не просто крижаний світ, це аналог ранньої Землі, заморожений у часі. Він має густу атмосферу, тиск якої лише на 50% вищий за земний, та, що найнеймовірніше, стабільні моря та озера, що складаються з рідкого метану та етану. Тут, у світі, де вода – це каміння, а дощ – це паливо, людство будуватиме бази, які будуть плавати. Колонізація Титана – це зміна парадигми. Нам не потрібні скафандри для тиску, а лише для тепла. Ми виходимо з-під землі і підлідної броні, щоб жити просто небом, під помаранчевим загадковим небом. Це наш другий шанс створити унікальну цивілізацію. Розділ 1. Помаранчевий світ та плавучі бази. Диво атмосфери. Титан – єдиний супутник із щільною атмосферою. Вона складається переважно з азоту, як і Земля, але з густим шаром органічних аерозолів над поверхнею. Цей шар захищає нас від радіації, що доходить від Сатурна, і дарує планеті її фірмовий тямний помаранчевий колір. Завдяки низькій гравітації 0,14 G та густій атмосфері людина тут може літати, просто прикріпивши крила. Фантастика номер 1. Плавучі міста. На Титані холодно, близько мінус 180 градусів, тому рідка вода тут тверда, як скеля. Але це не зупинить нас. Наші перші бази будуть побудовані як плавучі ізольовані фортеці на поверхні найбільших метанових морів, наприклад, Кракен-Маре. Ці бази будуть використовувати теплоізоляцію, щоб підтримувати комфортну температуру всередині, перетворюючи моря на нашу захисну оболонку. Повітряний транспорт. Завдяки густій атмосфері та слабкій гравітації дирижаблі стають основним видом транспорту. Величезні наповнені киснем аеростати, вони будуть легшими за азотно-метанову атмосферу, будуть плавати на висоті, переміщуючи вантажі та колоністів між узбережжями. Колонізація Титана – це золота ера повітроплавання. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи було б цікаво жити у світі, де можна літати на крилах? Які виклики чекають на нас на Титані? Розділ 2. Енергетика та ресурси метанових морів.
Енергетична незалежність. Титан знаходиться далеко від Сонця, тому сонячні батареї тут малоефективні. Наші бази будуть покладатися на радіоізоляційні термоелектричні генератори та термоядерні реактори малої потужності. Енергія – це ключ до тепла та життя у цьому крижаному світі. Фантастика номер 2. Моря як паливо. Метанові моря Титана – це не лише пейзаж, це безмежне джерело палива для наших кораблів. Ми можемо використовувати метан та етан для живлення ракетних двигунів, що прямують до Урана та Нептуна. Титан, подібно до Фобоса та Європи, стає логістичним центром, але вже на кордоні сонячної системи. Екзотичний видобуток. Органічний осад на дні метанових озер є багатий на вуглеводні. Це дозволить нам виробляти пластик, будівельні матеріали і складні органічні сполуки прямо на місці. Наші перші підводні, точніше підметанові апарати, Титан-сабмарини, досліджуватимуть ці моря, будуючи справжню хімічну промисловість на супутнику. Якщо ви вважаєте, що людство зможе пристосуватися до будь-якого світу, поставте лайк цьому відео і підпишіться. Це наш внесок у міжпланетну експансію. Заключення. Крок у невідомість. Колонізація Титана – це створення самодостатнього світу, який плаває у метановому океані, захищеному густою атмосферою, що нагадує молоду Землю. Це остання велика зупинка перед тим, як ми вийдемо на зовнішні рубежі нашої системи. Наступний епізод – фінал. Нас чекають Уран та Нептун – крижані пустелі, де панує хаос. Ми дослідимо, як колонізувати світи, що обертаються на боку, і чи зможе людство створити перший форпост у поясі Койпера, ставши справжньою міжзоряною цивілізацією. Напишіть, яка планета вам найцікавіша – Уран чи Нептун. Залишайтеся з Mavic. До зустрічі у космосі. Mavic. Колонізація сонячної системи. Уран. Епізод 6. Вступ. Світ, що лежить на боці. Ми залишили помаранчеві тумани Титана і вирушили ще далі у темряву. Попереду Уран, 7-ма планета від Сонця, блідо-блакитний гігант, який кидає виклик усім законам порядку. Головна особливість Урана – його нахил. Планета буквально лежить на боці, обертаючись навколо Сонця, ніби котиться м'яч. Це створює найекстремальніші умови у сонячній системі. Полярна ніч тут триває 42 роки, а магнітне поле зміщено настільки, що компаси тут просто безглузді. Але саме тут, серед вертикальних кілець і хаотичних супутників, людство розгорне свій найбільш амбітний проєкт – колонізацію на межі темряви. Сьогодні ми дізнаємося, як вижити там, де сонце не сходить десятиліттями, і чому найстрашніший супутник у системі стане нашим головним домом. Розділ 1. Міранда. Хаос як дім. Геологічний кошмар. Нашою першою метою є супутник Міранда. Це найбільш понівечене небесне тіло, яке ми коли-небудь бачили. Гігантські розломи, каньйони глибиною у 12 разів більшою за Гранд-каньйон на Землі та хаотичні скелі. Міранда виглядає так, ніби її розбили на шматки, а потім невдало склеїли назад. Фантастика номер 1. Міста вертикалі.
Саме в цих каньйонах ми побудуємо наші бази. Уступ Верона – найвищий обрив у сонячній системі висотою у 20 кілометрів. Наші бази будуть вбудовані прямо у стіни цих скель. Ми створимо вертикальні міста-шахти, де гравітація настільки слабка, що стрибок з вершини триватиме цілих 12 хвилин, а приземлення буде м'яким завдяки реактивним ранцям. Ресурси крижаного гіганта. На відміну від газових гігантів, уран складається переважно з крижаного льоду, суміші води, метану та аміаку під величезним тиском. Ми розгорнемо атмосферні видобувні платформи, що будуть плавати у верхніх шарах урана, збираючи гелій-3 для наших двигунів майбутнього. Напишіть, чи ризикнули б ви стрибнути з 20-кілометрової скелі на Міранді, знаючи, що падатимете 12 хвилин? Розділ 2. Світловий хаос і енергія темряви. Цикли довжиною за життя. Через нахил урана північний полюс планети освітлюється 42 роки, а потім на 42 роки занурюється у повну темряву. Це створює колосальні проблеми для енергоспоживання. Фантастика номер 2. Мобільні колонії. На супутниках, таких як Аріель та Умбріель, ми побудуємо рухомі поселення на рейках. Ці міста будуть повільно переміщатися по поверхні супутників, постійно залишаючись у зоні термінатора, там, де сонячне світло завжди ковзає вздовж горизонту, забезпечуючи мінімальну енергію та захищаючи від екстремальних холодів темної сторони. Магнітний хаос, магнітосфера урана не збігається з його віссю обертання. Вона постійно виляє, створюючи потужні електричні розряди. Ми навчимося використовувати цю енергію, будуючи орбітальні пастки для електронів, перетворюючи хаотичне магнітне поле планети на гігантську електростанцію для всієї системи. Підпишіться на канал, щоб не пропустити фінал нашої подорожі до Нептуна. Це історія, яку варто знати кожному. Заключення. Лабораторія майбутнього. Уран – це не просто планета, це випробувальний полігон для людства. Тут ми вчимося жити в умовах повного географічного та магнітного хаосу. Кожен крок на Міранді чи Аріелі робить нас сильнішими, готуючи до наступного, останнього кроку. Наступний епізод – портал у безодню. Ми вирушимо до Нептуна, де вітри швидше за звук, а супутник Тритон готує нас до виходу у пояс Койпера. Готові побачити справжній край світу? Напишіть «Нептун» у коментарях, якщо чекаєте на наступну серію. Мавік. Колонізація сонячної системи. Нептун. Епізод 7. Вступ. Останній володар синяви. Ми залишили позаду дивний нахилений світ урана і занурюємося ще глибше у вічну темряву. Попереду Нептун. Темно-синій, холодний і неймовірно лютий. Це планета, де вітри ламають звуковий бар'єр, а тиск у надрах здатний перетворити звичайний вуглець на дорогоцінне каміння. Нептун – це не просто газ, це світ гарячого льоду та надкритичних флюїдів. Тут сонячне світло у 900 разів слабше, ніж на Землі. Але саме тут людство збудує свою найпотужнішу енергетичну базу, щоб живити кораблі, які назавжди покинуть рідну систему. Розділ 1. Надзвукові вітри та атмосферна жатва. Швидкість хаосу. Головна загроза Нептуна – його атмосфера. Тут зафіксовано вітри швидкістю понад 2100 км на годину. Це найшвидші потоки газу у усій сонячній системі. Будь-яка стаціонарна станція тут була б розірвана на атоми.
Фантастика номер 1. Вітрові вітрила. Наші бази на Нептуні не будуть боротися з вітром, вони будуть ним живитися. Ми розгорнемо гігантські орбітальні кільця-генератори, які спустять у верхні шари атмосфери надміцні паруси з вуглецевих нанотрубок. Енергія тертя цих вітрів забезпечить колонії електрикою, якої вистачить, щоб освітити цілий материк на Землі. Полювання за гелієм-3. Нептун багатий на ізотопи, необхідні для термоядерного синтезу. Автоматизовані заводи-дирижаблі будуть занурюватися в шторми, заковтувати газ і підніматися на орбіту, перетворюючи планету на гігантську космічну заправку. Розділ 2. Океани діамантів та крижана хімія. Дощ із коштовностей. Глибоко під блакитними хмарами Нептуна відбувається справжнє диво. Високий тиск розщеплює метан на водень і вуглець. Вуглець кристалізується і падає вниз у формі діамантового граду. Наука припускає, що на певній глибині існують цілі океани рідкого алмазу з плаваючими айсбергами з твердого алмазу. Фантастика номер 2. Глибоководні бури. Хоча ми не можемо висадитися на поверхню, ми відправимо туди броньовані зонди, здатні витримувати тиск у мільйони атмосфер. Видобуток надчистого алмазу на Нептуні зробить цей матеріал дешевим і доступним для будівництва корпусів міжзоряних кораблів і суперкомп'ютерів майбутнього. Нептун стане ювелірним і промисловим серцем людства. Космічний холод. Температура у верхах Нептуна становить мінус 218 градусів. Це ідеальна лабораторія для кріогенних технологій і створення надпровідників, які працюють без жодних втрат енергії. Розділ 3. Тритон – захоплений світ. Брама поясу Койпера. Наша головна база буде не на самій планеті, а на її супутнику – Тритоні. Це унікальне тіло, яке Нептун колись вкрав з поясу Койпера. Тритон обертається в зворотній бік і поступово наближається до планети, щоб одного дня бути розірваним на кільця. Фантастика номер 3. Азотні гейзери. На Тритоні діють унікальні кріовулкани. Коли слабке сонячне світло прогріває шар азотного льоду, газ виривається назовні гігантськими чорними стовпами на висоту 8 кілометрів. Ми побудуємо наші бази навколо цих гейзерів, використовуючи їхню кінетичну енергію для запуску малих вантажних капсул на орбіту без використання ракетного палива. Останній порт. Тритон стане нашим головним логістичним хабом. Саме звідси стартуватимуть експедиції до Плутона і в невідомі глибини за межами нашої системи. Це крайній форпост людства, де закінчується територія гігантів і починається царство льоду. Заключення. Погляд у безодню. Нептун навчив нас використовувати силу шторму і цінувати ресурси, приховані у надрах тиску. Ми стоїмо на межі сонячної системи. У наступному, фінальному епізоді «Плутон. Брама до зірок». Ми побачимо блакитне небо на краю світу, азотні серця і дізнаємося, як людство зробить свій перший крок у справжній міжзоряний простір. Не пропустіть великий фінал нашої подорожі. Мавік. Колонізація сонячної системи. Плутон. Фінал. Вступ. Край світу. Ми пройшли мільярди кілометрів.
Від розпечених скель Меркурія до крижаних штормів Нептуна. Тепер перед нами останній форпост – світ, який колись називали 9-ю планетою, а потім позбавили цього звання. Плутон. Маленький, холодний, але неймовірно живий світ на самому краю сонячної системи. Тут сонце – це лише дуже яскрава зоря, яка не дає тепла. Тут панує космічний холод у мінус 230 градусів. Але саме це місце стане плацдармом для найвеличнішої події в історії нашого виду – виходу за межі рідної зорі. Розділ 1. Серце Плутона та океан під кригою. Живий лід. Головна таємниця Плутона – його величезне серце, рівнина супутника. Це гігантське море замороженого азоту, яке постійно оновлюється. Плутон не мертвий. Його надра все ще виділяють тепло, змушуючи величезні блоки льоду повільно циркулювати. Фантастика номер 1. Підлідні мегаполіси. Наука каже, що під 100-кілометровим шаром льоду Плутона ховається океан рідкої води. Ми побудуємо наші головні міста не на поверхні, а всередині цієї крижаної оболонки. Використовуючи тепло ядра планети, ми створимо гігантські підземні куполи з власною екосистемою. Плутон стане найбільшим сховищем води та органіки в усьому поясі Койпера. Азотна економіка. Азот Плутона – це ідеальне робоче тіло для іонних двигунів. Ми перетворимо серце планети на гігантський кар'єр, де автоматизовані заводи готуватимуть паливо для міжзоряних ковчегів. Розділ 2. Харон – непорушний міст. Подвійна система. Плутон і його супутник Харон – це унікальна пара. Вони завжди повернуті один до одного однією стороною. Це створює ідеальну геометричну стабільність, якої більше ніде немає в системі. Фантастика номер 2. Орбітальний ліфт-магістраль. Завдяки малій гравітації та взаємному положенню ми реалізуємо проект «Міст Харона». Це надміцний трос, що з'єднає Плутон і його супутник. Це дозволить переміщувати ресурси і людей між двома світами без жодної ракети. Харон стане нашою головною верф'ю, де у повній невагомісті будуть будуватися кораблі довжиною в десятки кілометрів. Блакитний маяк. Плутон має тонку атмосферу, яка на заході Сонця світиться ніжно-блакитним кольором. Ми встановимо на полюсах Харона гігантські лазерні маяки, що стануть орієнтиром для всіх кораблів, що повертатимуться з глибокого космосу додому. Розділ 3. Крок в нескінченність. Брама до зірок. Плутон – це остання зупинка. Далі лише трильйони кілометрів порожнечі поясу Койпера та хмари Оорта. Тут, на краю, ми розгорнемо перші масиви гравітаційних телескопів, здатних розгледіти континенти на планетах навколо Альфа Центаври. Фантастика номер 3. Сонце, що згасає. Жити на Плутоні значить назавжди попрощатися з теплом Землі. Але це ціна свободи. Ми опишемо момент запуску першого корабля на антиматерії, який стартує з орбіти Харона. Це не просто від'їзд, це початок перетворення людства на міжзоряну цивілізацію. Плутон перестане бути вигнаною планетою, він стане нашими головними воротами у Всесвіт. Філософія фіналу. Наша подорож сонячною системою завершується. Ми освоїли кожен світ, кожну скелю і кожен шторм. Тепер ми готові до справжньої темряви.
Заключення. Новий світанок. Людство народилося на землі, але його дім тепер кожна зірка, яку ви бачите на нічному небі. Плутон залишається позаду, маленьким блакитним вогником в темряві. Друзі, це був довгий шлях від Меркурія до Плутона. Дякую, що пройшли цю подорож разом з Мавік. Напишіть у коментарях, яка планета вразила вас найбільше і куди нам вирушити далі – до сусідніх зірок чи всередину Чорної діри. Підписуйтесь, ставте лайк цьому фіналу. Ми тільки починаємо. Попереду весь Всесвіт.